Гендерна рівність. Тендітна Ірина зі Львова працює далекобійницею. Каже, знайшла свою справу. Жінка не лише із задоволенням кермує 40-тонною вантажівкою, а ще й співає при цьому. Ірині 26 і вже 3 роки вона працює водієм вантажівки. Об'їхала мало не всю Європу, а любов до великогабаритної автівки відчула, коли вперше сіла за її кермо. То була Голландія, пуста дорога. По Голландії вночі дав попробувати вже з прицепом їхати. Ну, то були такі відчуття, що все, ось воно моє. Ось те, що я хочу, чим я хочу займатися. Це дуже сильний кайф. Іспит на кермування вантажівкою Ірина склала в Польщі. Із 25 учнів вона єдина відповіла правильно на всі 100 запитань, а перший рейс був до Австрії. Я пам'ятаю свій перший обгін, то руки трусилися, чую від чоловіка лівіше, лівіше, лівіше. Мені вже потім те лівіше снилося. Але нічого, потім, ну, розумієте, воно входиться, коли ти любиш ту справу, ну... Ти вже ніби зживаєшся з нею. Кермувати великогабаритним авто не важко, розповідає Ірина. Ну, я би сказала, що навіть навпаки легше, ніж легковою, тому що машина велика, ти її бачиш, всі тебе бояться, всі розступаються. Ну, якось легше, просто основне більше радіо збереш і все. Своїм вибором професії Ірина неабияк здивувала навіть найближчих родичів. Я, напевно, позеленіла, зблідла і взагалі мало бракувало до того, щоб я впала і зімліла. Але ну, якось зібралася силами і розуміла, що дитина повинна зробити вибір в своєму житті. Дідусь Ірини, водій вантажівки із 45-річним стажем, рішення онуки підтримав. Та хоче їхати, не їде. Напарником Ірини в дорозі, як і в житті, став її чоловік Іван. Разом ми проводимо 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів в році. Працювати разом із дружиною, каже Іван, геть не важко. Навпаки, цікаво. Подружжя навіть знімає ролики про свою роботу. Та ти можеш нормально його помити, чи ні? Угу. До того ж саме Іван у дорозі куховарить. Так, він дуже смачно готує, направду, особливо гречку з цибулею. Приїжджайте на гречки з цибулі, серйозно. А щоб шлях був легшим, Ірина за кермом співає, особливо за кордоном, полюбляє українські пісні. Наразі в Україні Ірина та Іван у 2-тижневій відпустці, після чого їхня вантажівка знову вирушить в дорогу. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.